почав малювати під час повномасштабної війни у підтримку України, і його картини розлетілися по світу. Роботи кропивницького художника Андрія Плиндіна є у Лондоні, Берліні, Кракові, Флориді та й не тільки. Хлопець малює українську бутність, історію та боротьбу, аби допомогти українським військовим. Я задумався, чим я можу допомогти. До цього я так трохи для себе малював і вирішив виразити свою позицію громадську тим, що я буду популяризувати патріотичне мистецтво в Україні та за кордоном. Якщо підсумувати всі заходи, в яких я брав участь, це 44 заходи, це 60 поїздок в поїзді туди-назад, це постійна комунікація, нові знайомства. 72 проданих картин на аукціонах та виставках вдалося виручити понад 3,5 тисячі доларів на благодійність. Найдорожча – це от перша з таким образом Зеленського, це реінкарнація Володимира Великого в Зеленському, і от я її продав за 600 доларів. У роботі використовую акрилові фарби та балончики. Створює макет, вирізаю його, накладаю на полотно та наносить фарбу. Крім того, хлопчина власноруч натягує кожне полотно на рами за старовинним методом та виготовляє підрамники з деревини чорного лісу. Втім, деякі полотна мають свій секрет. Створив абстрактний фон, зробив на ньому трафарет, ніби все класно, повозив по виставкам, але не зайшло воно людям. А по суті, в мене питання реалізації також це на перших місцях стоїть. І я просто знищую все, замальовую його новою абстракцією і поверх нього наношу ще одну картину. А якщо вона мені не сподобалась, я її ще поверх. У мене бували такі картини, що там 4 картини під низом. Надихає 22-річного митця все, що його оточує. Я надихаюся кожного дня з свого буття і життя. І, типу, я вийшов, слові співаю, постояв, хвилинку послухав. Клас. А не так, що там, я місяць не малював, у мене не було натхнення. Так це все в твоїй голові, типу, ти можеш надихатися кожну секунду або там чекати якогось випадку. Малюнки Андрія Плиндіна вже зображують на чехлах для телефонів та одязі. Влітку у Берліні пройде закритий аукціон, де митець презентує одну зі своїх робіт з підписом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Стартова ціна лоту становитиме 1000 євро. Ознайомитись з творчістю митця ви зможете у його інстаграм. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.